Ветерани міста сьогодні обговорили програму соцзахисту ветеранів війни на 2015-2020 роки. За словами керівництва УСЗН, програма діє в Слов'янську з 2013 року. Вона передбачає надання грошової допомоги певним категоріям громадян, а також ветеранським організаціям. Планується, що в наступному році розмір грошової допомоги особам, яким виповнилося 100 років, зросте у 2,5 рази. Решением Славянского городского совета были изменения в программу внесены, где определили, что столетним гражданам города будет оказана материальная помощь при исполнении этой даты в размере 1000 гривен. Наразі в Слов'янську зареєстровано більше 65 тисяч пенсіонерів. Статистика свідчить, що середній розмір пенсії в місті досягає 2 тисяч гривень. Фактично ж, слов'янські пенсіонери отримують від 945 до 1500 гривень. Причину пояснила начальник відділу обслуговування громадян управління пенсійного фонду Юлія Дерев'ягіна. Якщо ми подивимося в нашу діючу пенсійну базу, то окажется, что у нас на учете фактически зарегистрировано на сегодняшний день всего 92 тысячи пенсионеров. Почему такая разница? Потому что очень многие приехали, сдали документы и уехали. Почему по городу Славянску, который всю жизнь, имея бюджетные предприятия, никогда не красовался большим значением по размеру пенсионной ежемесячной выплаты, пенсия почему-то выскочила аж почти на 2000. Это влияние как раз этих практически 20 тысяч шахтерских переселенцев. Размер пенсионной выплаты по тем пенсиям, которые приехали из Донецка, Горловки, Шахтерска и территориальности Луганской, связанной с шахтным производством, как раз и дает нам этот, мягко говоря, хороший показатель. Розповіла керівниця и про умови призначення пенсии за вислугою років. Работники образования, здравоохранения, которые обращаются за пенсионной выплатой с условием назначения пенсии по выслуге лет с 1 апреля 2015 года по 31 марта 2016 года, должны иметь стажа выслуги лет 25 лет и 6 месяцев. А если вы пришли с 1 апреля 2016 года по 31 марта 2017 года, выслуги нужно иметь уже 26 лет. И так далее по шкале. То есть в эту статью внесли такую же шкалу по стажу и, между прочим, и по возрасту, он дальше тут расписан точно так же, со скольки лет возраста имеет человек право выхода на выслугу лет, понимаете? Эта норма заложена в статью закона. Торкнулися на засіданні і питання взаємозв'язку пенсійних виплат з мінімальною заробітною платою. Зокрема, начальниця повідомила, що прогнозоване підвищення мінімалки ніяк не позначиться на діючих пенсіях, а буде цікаве лише для розрахунку нових призначень. Втім, у верхах вже замислюються над необхідністю чергової актуалізації зарплат. У 2009 году была у нас актуализация заработных плат, и у нас сейчас же из более высокой средней по хозяйству выплачивается пенсия. Сейчас в Кабмине поговаривают, что нужно опять провести актуализацию заработных плат, за 2015 год учитывать среднюю по хозяйству, но поговаривают. Говорили також про пільгове пасажироперевезення, а саме про скорочення «Укрзалізницею» потягів приміського сполучення. Начальник транспортного відділу повідомила, що міська рада має обмежені повноваження для вирішення даної проблеми. Законодательством нам дано на местном уровне, на городских маршрутах и корректировать маршруты, и корректировать расписание, и все остальное, то приміський залізничний транспорт має как непосредственное підпорядкування Кабінету міністрів України. Поэтому выделять деньги и то, что железная дорога говорит, что мы им обязаны, законом Украины про залізничний транспорт не передбачено, що місцеві органи самоврядування зобов'язані компенсувати пільговий же проїзд громадян у приміському сполученні. Керівництво міста вже направило листи у профільні міністерства і наразі чекає реакції.